Підсанкційний газовий термінал Arctic nlg 2 розташований у Росії, припинив процес скраплення природного газу через санкції з боку західних країн. Це обмеження ускладнює транспортування і продаж скрапленого газу на світових ринках. За інформацією агентства Bloomberg, зупинку виробництва спричинило накопичення значних запасів газу, оскільки завод не може забезпечити стабільний експорт своєї продукції. Цей газовий термінал. Розміщений поблизу північного полярного кола, став об'єктом санкцій, які були введені після вторгнення Росії в Україну. Санкції з боку Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників перешкоджають доступу Arctic nlg 2У до спеціалізованих танкерів, побудованих у Південній Кореї, що ускладнює транспортування скрапленого газу. Крім того, іноземні покупці не поспішають укладати угоди через санкційний ризик. У результаті зупинки виробництва видобуток газу на родовищі, яке забезпечує роботу заводу, скоротився до 5 мільйонів 300 тисяч кубометрів на добу. Це менше половини від середнього рівня видобутку у вересні, коли він становив 12 мільйонів 100 тисяч кубометрів.